Як тільки газета заявила про свій намір йти вільним шляхом, про свій намір реформуватися, на неї одразу почався тиск з боку органів державної, ну, не державної влади, скажімо так, з боку органів місцевого самоврядування, саме районної ради. Наша профспілкова організація в газеті «Вільним шляхом» повідомила представників районної ради про початок колективного трудового спору. Та що це означає? Це перший крок до страйку. Жоден засіб масової інформації ще не виходив. Не доходив до такої ситуації, коли змушений страйкувати. В останні роки, коли почався процес роздержавлення, я це маю на увазі. І в цьому процесі це може бути такий небезпечний прецедент. В першу чергу небезпечний для керівництва області. Районна рада запрошує редакцію постійно, а представників з Києва, ми навіть сьогодні казали, давайте як буде час, сядемо, поговоримо. Однозначно, ми готові йти на переговори, ми готові співпрацювати. Але от я трошки одного не розумію. Ви захищаєте трудовий колектив, то в мене трошки питання. Від кого і від чого? Трудовий колектив не звільнений, трудовий колектив працює. Виконуючи, проблема з виконуючим обов'язком буде рішення суда. Вирішиться все. В чому проблема?